А для моїх улюблених чорних котеняток Level 7 в чорному кольорі. Як варіант, куртка хаски з швидким доступом до зброї. Знаєте, як це працює, правда? Температурний режим мінус 20 градусів. Але не це головне, тому що куртка може бути хаски, а може бути стандартний Level 7 Helicon або навіть Pentagon Velocity. Чудовий варіант, приталений, гарненький. Для котусь також дуже підходить, враховуючи, що маленькі розміри є. Штани Snookpack. Snookpack Salopets. Температурний режим мінус 10 градусів. Розмір S. Колір чорний. Це гарний нагрудничок, який не промокає і не продувається вітром. Можна ходити розстібнутим, закриває аж до шийки. Так само спинка. Ніколи не продує вас і ви не змерзнете. Кишені на замках. Компресійний мішок. Ця модель має компресійний мішок. Чудові фастекси, лямки. Знизу штаніни розстібаються на ось такий рівень, щоб ваші гарненькі лови або хаїкси, в мене хаїкс Commander, було зручно взувати і знімати. І, звісно, дуже приємні та ніжні всередині, не промокають. Не забуваємо про укріплені кордурою коліна, про гарно укріплену попу, про те, що вони мають замок та дуже теплі знизу. Ну і ширинка теж є. Всерединці наповнювач, синтетичний матеріал, який дає можливість бути дуже легкими і компактними штанам, дуже теплими та водонепроникними. Котики, гатіть!